кого, хто в душарі, а я вже сію, ну, десь 17 років, а чоловік мав 19. І то мисі так, я взяла, та й кажу, до церкви, ми йдемо, одної неділі йдемо до церкви, до Тутка, у Дубшері, а ліцівські хлопці приходять сюди. А ми йдемо вже в ліцівку другої неділі. А то вони вже нас підводять туди, дівки та хлопці. Та й тобто не було ніхто не танцював десь у той там у драйцях, що він з Дубшери, а та й машину має ту коло води. Як туди нещита, ну, тим боці, ні, там ще є. Та й зайдуть ці там у тої драйчихи, бо там не було чоловіка в матері, бо воїні, на воїні вбили. А вона, одне у лишке, а одне танцюють. А відтак другі у лишке, та й то те другі танцюють. То не було такого. Ніякої. Та де музики? Ні весілені, ні нічого не було. Гаж уже, як я си віддавала. Мама каже, ні, нині понесеш татові їсти, бо тато на... То було, як починає Дубшера, а там під берегом він ти була борова. Я не знаю, чи є й тепер, чи нема. А я ще зібрала, та я пішла. Понесла, мама натерла пирогів тертих, та й вже я принесла татові. Та й тато сіли їсти, а той хлопець, дивлюся, що файний, дуже файний, але такий замащений, бо то на борові. Але все прийде. Попри мене прийде, аби мене щепнув. А тут сміють другі люди та й кажуть, що такі тваковини, то моя буде жінка. Чому такі, я не знаю, як то було. Але він потім не ходив у Дубшер, бо він си бояв бандерів. А хлопці дубшерські. Брали, і ой, десь, я не бігала, я яйці носила на свободу, а він заметався десь дебали, але ніхто не що. От так, я хлопець та юк. А я вже, як тато купили мені машину, а то ніхто не хотів мені показати навіть де нитку. А я пішла на Підляссі, та й принесла ті жінці яйці, та й кажу, а вона каже, ходи, донько, бо то я не, мені не стане на яйці. Та я йду, та я кажу їй, що мені не хочу, аби я шила. Та без собі хоч сил. А вона, ой, каже, я що мій чоловік там директором, та й ти завтра прийде, та й будеш. То я ходила місяць у Рибний. А відтак я йду вже додому, що вже мене взяли, аби я тут училася. А з хлопцем, з Дубшерським. А я йду, а тут кого, як вже дорога туди, во, на Підляссі, де тепер це той. Йой.
що люди, що вмирають, то там, а він ти йде москаль. Та й каже, а ну чекайте. Та й ми стали. Ні, ти каже, йди. А то був хлопець Дубшевський. Вона каже. Він каже, ні, то ходи ти. А я кажу, ну а я що ходжу? Чого аби я не йшла? Бо ви носите штафети Бандерам, та й ми вас будемо розбирати, та й, то. А я кажу, той хлопець, правду, він не ходив до мене, але так ми добре були. Та він каже, ой ні, я не дам її, аби її, а завтра прийдуть Бандери та її вб'ють, бо скажу, що ти ходила москалем. І то страшне було. То було страшне. Ну ти що зробив? Ти пустив вас? Пустив.